Бойова нічия. У рамках шостого туру першої ліги гравці Прикарпаття ЗСУ приймали команду «Нива» Бузова. Відкрити лік голам всередині першого тайму зуміли гості. Однак на 43-й хвилині поєдинку капітан франківців Василь Француз зрівняв рахунок. Уже після перерви відзначитись вдруге господарі зуміли на 66-й хвилині. Свій момент реалізував Артем Сьомка. Та все ж втримати перевагу зелено-жовтим не вдалося. Пропустили м'яч на останній хвилині основного часу. Ми знали, що Ніва Бузова добра команда, підібрані більш опитні футболісти, які пограли там в першій лізі. У нас молодь, ви знаєте. Тому це, я ж кажу, такий урок. Треба закривати гру 2-1. Дуже прикро грати в нічю. По грі, коли гра складалася добре, ми добре грали. Були моментів багато, і ми їх не реалізували, і якби на останніх хвилинах Ніва Бузова вирвала цю нічю. Тому дуже прикро, ще раз говорю, втрачати очки по такій грі. Хороша гра з моментами, так що ми знали, що силова команда, треба було справитися з цими вертикальними передачами, сланговими передачами. Щось вдалося, щось не вдалося. А так по грі, то я думаю, що ми і контролювали там гру, пропустили цей другий м'яч. Там чекочка, побачимо, що воно там трапилось.